Будемо більш докладно говорити про ситуацію з захворюваністю на COVID-19 у Хмельницькій області та про те, за яких умов в області можуть посилити карантинні обмеження. У суді виконуючи обов'язки генерального директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Микола Габрикевич. Добрий вечір. Останнім часом з'явилася у ЗМІ інформація про новий штам вірусу британський. Чи є у нас в області цей вірус-мутант? Сказати точно, що було підтверджено, у нас в області його немає офіційно. А як це можна визначити? Вже більше 2 тижнів, як з нашої області, теж від 20 хворих, 20 проб. Від важких хворих було відправлено в Київ, і Київ відправили одну з лабораторій, яку приділила Всесвітня організація охорони здоров'я. Наші проби знаходяться там, результату ще немає. Але по тій симптоматиці, яка є зараз в нас, в наших хворих на території області, і враховуючи те, що в сусідній з нашими областями підтверджено, що ходить британський штам, я думаю, що вже він є у нас теж є. Звичайно. Так? А чим відрізняється перебіг хвороби раніше від тої перебігу хвороби у людей, у яких ви відбирали проби? Більше, якщо порівнювати з прошлим роком і першу хвилю, коли у нас йшла захворюваність, вірус став більш жорсткий. Люди важче переносять захворювання. Більш швидше розвивається симптоматика, і про це можуть більше сказати ті спеціалісти, які займаються хворими, які кожен день з цим стикаються. Я тільки можу сказати, що дивіться, у нас за останній період, починаючи з березня, січень, лютий, у нас захворюваність потихеньку так зростала, практично заходили на однаковому рівні. А вже починаючи з 11 березня, пішов ріст практично у 2 рази. В тиждень 2 рази ріст почав збільшуватися. За останній тиждень на 4 тисячі, більше 4 тисяч хворих на ковід було зареєстровано. І захворюваність і в закладах охорони здоров'я на 325, практично в тиждень на 325 осіб, 330-325 більше прийнято на госпіталізацію. І на госпіталізацію, ви знаєте, що приймають хворих, які по стандартах, певні стандарти є покази. Якщо раніше ще десь хворий знаходився на такій середній стадії, можна було госпіталізувати, не госпіталізувати, то зараз в закладах в основному йдуть хворі. Змінилися вже умови, так? Ні, умови не умови, а просто заклад, ми просто слідкуємо за тим, і керівники закладів слідкують, щоб заклади не були перезавантажені. Так у нас кількість хворих збільшується, і вона практично, якщо по рахунку на 100 тисяч населення, то вона збільшується на 2-3% ріст іде захворюваності тих хворих, які госпіталізовані. Тут враховуються ті хворі, які важкі. І тобто потрапляють туди ті вже люди, які не можуть потрібно обійтися без так, цього. Яким потрібна допомога лікарська, стаціонарна. Від сьогодні почався другий етап вакцинації від COVID-19, і в області є вже 8 пунктів стаціонарних вакцинацій. Вакцинація може виправити якусь ситуацію? На даному етапі вона не виправить ситуацію, коли буде більше. А скільки чекати? Ну, тут залежно, скільки буде охоплено людей щепленням. Чим більша кількість людей охоплено щепленням, звичайно, тим менше буде захворюваності, менше люди будуть хворіти. Привита людина, вона, якщо і захворіє, то вона перенесе захворювання в легкій формі. Але дивлячись на сьогоднішній день, що у нас привито всього 3328 осіб, це ситуація, воно не на даний період воно не справить. Чим побільше, треба, звичайно, прививати людей. Я дивилася графіку, є такий аналітичний портал «Слово і діло», там дійсно вказана така кількість – 3328 людей щеплено. Це 0,27% населення, дуже мало. Сусідня область Тернопільська, там вдвічі більше. Швидше йде. Ну, якщо брати, порівнюючи з іншими областями по Україні, ми йдемо непогано, ми йдемо десь посередині, але це тут багато чинників залежить від того, як бажання самих людей, бажання самих лікарів отримати вакцинацію, прививку. Від них залежить. Є відмови. А як гадаєте, чому відмовляються люди? Ну, можливо, антивакцинальна кампанія, вона таки продовжується, і комусь це вигідно робити.
Але хочу сказати, що більш ніхто ще нічого кращого не придумає вакцини. І спеціалісти нашого центру, і ми теж в то число входимо, ми теж отримали прививки. Ви щепилися? Так, звичайно. Ви сказали, що на даному етапі, при тій кількості хворих, які зараз є в нашій області, вакцинація навряд чи виправить ситуацію. Яка та ситуація більш докладно? І яка причина може бути такого різкого сплеску кількості захворювань? В нас традиційно, не традиційно, а в нас щорічно в області в такий самий період, де в кінці лютого-березні йде ріст захворювання гострої респіраторної вірусної інфекції. І десь якраз ми на піку цьому. Я так думаю, дай Бог, щоб більше він не зростав. Але тут залежить теж багато від кліматичних умов, як себе вірус відчуває при тій чи іншій температурі. Ну і дуже багато залежить від самих людей. Як люди, якщо люди будуть використовувати хоча б три простих правила, про які тоді, вже скільки про які говорили. Вже скільки сказано, але я ще раз повторю, це носіння маски, дотримання дистанції і використання санітайзерів. Виявити захворювання можна, зробивши ПЛР-тест чи інші ІФА-тестування, швидкий тест. На початку року в одному з інтерв'ю ви говорили про те, скільки виявляється захворювань в тих аналізах. І от ви сказали, що це на початку року. 30-50% зроблених ПЛР-тестів дають позитивний результат. І оцінили це як тривожний показник. Тому що за рекомендаціями ВООЗ це має бути 5%. Не більше 5%. Який відсоток зараз і чому він такий високий? У нас практично минулому тижні був рекорд по реєстрації позитивних тестів. Ну от 871 19-го. Такого ще не було в нас. Но лабораторія почала працювати, наш лабораторний тобто центр почала працювати так? Біля 2000 тестів. Це вона вийшла на свою потужність? Потужність наша є запас. Угу. Ми можемо опрацьовувати більше 2500. В середньому так, але це вже теж навантаження, тому що це кожен день. І от бачите, із тих позитивних, це практично рівень такий же лишився. Як ще залежить від того, звідки привезли, з якого району, з якої місцевості привезли проби. Угу. Тут теж роль. Одні, як від лікувальної сітки залежить, як відбір проходить, але в основному процент такий же високий. Він від 30 до 55, навіть інколи до 60% позитивних проб.